Поінформуйте, будь ласка, наших глядачів, от за останню добу, як змінюється ситуація на вашому напрямку, чи є якісь тенденції до того, що ворог втомлюється, чи навпаки, попри прогнози фахівців, там, інститутів американських дослідження війни, все одно інтенсивність боїв не спадає? Ну, власне, наш підрозділ, батальйон «Свобода» зараз в більшості знаходиться на поповненні, тобто це є гвардія наступу, ми готуємося активно своєму нове озброєння, нову тактику, нові способи. Дуже багато добровольців долучається і хотів би користатися можливістю запросити, долучитися до гвардії наступу. Це по-перше, але все ж таки наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії Рубі продовжують виконувати задачі на Бахмутському напрямку, міцно тримають оборону і активно знищують ворога. Дещо активізувалися, якщо говорити про певний напрямок дії ворога, в кількості обстрілів, кількості проб штурму, але загалом тенденція така, що попри пекельні ситуації в самому місті Бахмуті, на околицях, загалом на фронті, попри дуже велику динамічність боїв, але лінія певним чином стабілізована. Більше того, на деяких ділянках ворог втрачає як вже сили, так і втрачає деякі позиції. Наскільки це має системний характер, складно ще аналізувати, говорити. Це більше свідчить про те, що ворог несе величезні втрати, і у ворога проблеми з тим, що він не може наростити темпи. Тобто ми знаємо, наскільки ворог заявляв про весняний наступ, наскільки він лякав нас, західних партнерів, та і загалом весь світ, що от зберуть вони 500 тисяч того мобілізованого дешевого м'яса, яке навчили масштабувати, там, не знаю, ще окоп, там, постойки смірно щось там робити. От вони це все навчили і от попруть. Вони, по-перше, відмовились з самого початку цього весняного свого наступу від йти повторно на Київ, на інші ділянки. Це по-перше. А по-друге, ворог не може з тою кількістю живої сили, якою він має, просунутися, ефективно, нормально просунутися, навіть не в східній частині Донецької області. Це свідчить про те, що кількість мало навчених солдатів мало на що впливає. Тобто, в першу чергу, це динаміка війни, це навички, це технології, це координація, це зв'язок, це ефективне командування, це артилерія. Тобто, усі ці комплекси, це є секрет до успіху. Я не можу казати, що зараз вже там, українська армія прихопила ініціативу під Бахмутом, але і казати, що у ворога ініціатива, теж неправильно, тому що у ворога ініціатива тільки за одним. За кількістю утилізації своїх солдатів, і щодня ми бачимо статистику, тисяча вбитих ворожих солдатів, це свідчить про те, що величезна частка від втрат ворога – це саме під Бахмутом. А я не знаю, пане Володимире, чи ви помітили, як змінилася взагалі риторика? Тобто раніше нагніталась ситуація, що, мовляв, буде цей російський наступ, нова хвиля, там лютий, чи то березень, чи то він там всередині січня почався. Зараз про це вже ніхто не говорить. Зараз говорять про річ зворотню, про підготовку до українського контрнаступу. Чи бачите ви цей розворот такий? Так, дійсно, я хотів про це зазначити і трошечки хотів би більше так в минулі місяці нагадати, яка була риторика ворога, що вони спочатку хотіли силами зеків, найманців і приватною компанією Блазня, бункерного діда, захопити Бахмут для того, щоб там перетримувати, підготуватися до цього 500-тисячного наступу. Врешті-решт до 1 січня не захопили Бахмут, тобто українська армія його втримала, тримає оборону. Бункерний дід зганьбився на весь світ. Потім став задачу до початку весни, щоб захопити Бахмут і вже з цього, знаєте, робота почати оцей весняний наступ. Але теж, як
Щось у них там пішло не так, почали нести втрати, і почали нести втрати з початку січня, тому що приватна компанія ця була майже повністю знищена. Вони стали зараз заручниками своєї шпатової ситуації, яку самі себе заманили. Тобто вони сильно голосно кричали про весняний наступ, вони сильно голосно кричали про те, під силами приватної компанії захоплять Бахмут. Але це у них не вийшло, підкреслюю. І тепер вони змушені або вкотре визнати на весь світ свою поразку, зробити жест доброї волі, або все нові і нові відновлені з'єднання, які понесли втрати там під Херсоном, під Харковом, під Києвом, кидати от на м'ясо на українську оборону під Бахмут. Розкажіть, до речі, про гвардію наступу. Власне, як зараз триває ця підготовка? І головне завдання – це якраз штурм під час цього контрнаступу? Чи все-таки це зачистки населених пунктів? Хочемо теж розібратися, яке буде основне завдання цих бригад? Головне завдання загалом всіх Збройних сил України, всіх військовослужбовців, в тому числі і гвардії наступу – це відновлення всіх наших кордонів, це звільнення українських земель, населених пунктів, міст, українських громадян з російської окупації. Це є головна задача. Я не хотів би сильно там розсекречувати, це відомо тільки вищому командуванню, які конкретно задачі ми будемо виконувати. Але ми прекрасно розуміємо, що ми в першу чергу добровольці. Тут всі ті, хто прийшли, розуміють свою відповідальність перед українською нацією, перед своїми родинами. Тобто вся гвардія наступу та, в принципі, Збройні сили – це одна єдина велика така добровольча команда, добровольча армія. І, власне, батальйон «Свобода» – це один з теж найбільш таких відомих і найбільш бойових батальйонів гвардії наступу. Тому ми готові звільняти і готуємося активно, готуємося, чекаємо і підготовимося на тих зразках озброєння, які нам дають. Мені здається, тут ще дуже важливо заакцентувати, що рік війни більше року від повномасштабного вторгнення, скажімо так, тому що війна 9-й рік триває. Але, власне, ці батальйони, вони сформовані саме з добровольців, які вже от зараз погодилися і захотіли, власне, піти служити у війську. Це дуже, мені здається, важлива річ зараз розповісти про це. Батальйон «Свобода» створений іще в 2014 році. Фактично, перші добровольці зі «Свободи» пішли воювати і в Карпатську Січі. Я, власне, воював в батальйоні «Київська Русь» в 2014 році. І з початку повномасштабної війни, тобто 24 лютого, створився спочатку добровольчий підрозділ, який воював під Баришівкою, в Лукаші, потім в Ірпіні. Ми першими заходили на зачистку і звільняли Гостомель і Бучу. Потім це було Рубіжне, потім це Северодонецьк, під Горлівкою, під Бахмутом виконували задачі, тримали оборону, попали, навпаки, знищували ворога дуже ефективно, і ворог ніс дуже величезні втрати. І це дуже така славетна історія нашого батальйону, і це просто свідчить про те, що треба долучатися, треба єднатися, і дуже багато добровольців щодня приходять, тому що хочуть якомога швидше закінчити цю війну, вигнати окупанта і повернутися до мирного життя. Пане Володимире, а це, до речі, цікаво. Ви зараз розказали про цей бойовий шлях вашого підрозділу. А наскільки змінювалася підготовка якісна саме росіян за цей період, якщо ми почнемо там говорити з 24 лютого, тобто з моменту там Баришівка, ви згадували, що після 24 лютого саме це була перша точка саме боротьби з росіянами. От як за цей рік змінилася їхня підготовка? В ліпший бік чи в гірший? Ні в якому разі не можна недооцінювати ворога. Ворог на нашому прикладі активно навчається, бере багато того, що бачить, того, що видно, як ми застосовуємо ті чи інші засоби. І будь-яка сучасна війна, і, зокрема, власне, наша визвольна війна, це війна, в першу чергу, і технологій, і навичок, і сили духу, і характеру, і ідеї української держави, української нації. Тому ворог, на жаль, вчиться на нашому прикладі і дуже багато теж еволюціонує. Але загалом він десь по технологіям відстає на 3-4-5 місяців
Тобто так само почав застосовувати і квадрокоптери, і інші технології, засоби радіоелектронної боротьби, шифрований зв'язок. Тобто, на жаль, ворог багато в чому вчиться, і якісь прообрази супутникового інтернету теж у нього не так сильно розповсюджені, але, на жаль, є. Тобто вони пробують ті чи інші технології використовувати, які є українською армією. І тому наша задача бути завжди попереду, зокрема в технологіях. Тому тут і багато в чому треба дякувати західним партнерам.